Вітаю! Я Катерина Чернінок, завідувач кафедри фінансів і кредиту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні говоримо про концесію. Концесія – це форма державно-приватного партнерства, за якою держава в порядку та на умовах, передбачених концесійним договором, передає інвестору право на створення, будівництво або управління об'єктом концесії, надання суспільно значимих послуг. При цьому переважна частина операційного ризику, який охоплює ризик попиту і ризик пропозиції, покладається на концесіонера. Сферами традиційно державних монополій визнаються енергетика, газ, дороги, залізнична інфраструктура. В останні десятиліття ці сфери потребують модернізації. Тож уряди багатьох країн, усвідомивши потребу в приватних фінансових ресурсах, допускають до них інвесторів. Концесія – це коли держава уступає право на свою власність приватним інвесторам. Концесія дає право представникам бізнесу володіти та користуватись, але не розпоряджатись цим майном. Тобто право власності залишається за державою. Дослідники стверджують, що концесії в дещо змінені формі застосовували ще у 18 столітті. Так, у Франції на основі концесійної угоди, укладеної на 15-річний термін, добували та поставляли воду в деякі райони Парижу. У Великобританії вже в 1820 році існувало 6 приватних компаній, які також вели діяльність по водопостачанню на основі концесій. У Бразилії, Китаї, Мексиці історично електростанції належали приватному бізнесу. Проте із-за різних економічних і політичних чинників ці сфери згодом перейшли в монопольне ведення держави. Розуміємось на термінах разом з нами.